першого разу екіпажі є багато, але їх вистачить. Підготовочка до старту нашого змагання в селі Коршів. Зараз вам покажу, за що хлопці будуть боротися. Номінація «Найбільший хвостик». Крутий набір і кубок. Також перше місце. Друге місце. Третє місце. Призи дійсно класні. У нас тут є і силикончика, і флюорокарбончик, і колібалочка. Робимо дуже круту справу, підтримуємо наших хлопців, які служать. Дякую їм за те, що ми можемо сьогодні тут разом змагатися і половити риби. Готові отримувати ці судачі. Підтримуйте, підійдіть, будь ласка, по команді. Вітаю, будь ласка. Скільки учасників, кожному по одному елементу нормально. Але висока? Висока. Точку займуть. Главное палку не ломать, остальные не туда. Ну что, будем вважать стартом. Слава Украине! Героям слава! Я спалив свою козирну рибку. О, козирна рибка Юрий. Так, любі друзі, підійшли зараз ми до наших співорганізаторів, а саме Юра, орендар цієї водойми. Хочу в двох словах охарактеризувати сьогоднішню погоду. Таку погоду судак любить тут клювати. Дощик зранку додав нам кисню. Активував, я надіюсь, кльов. Покльовки вже були. Хлопці вже мають навіть по дві рибини, кажуть. Бонуси будуть сьогодні? Думаю, так. Супер, йдемо далі. Любі друзі, ми зараз підходимо до наших учасників. Я сподіваюся, вони не сильно будуть нам не раді. Так що йдемо їх потривожити. О, ще хтось написав. О, дивіться. Чікс. Добритейший. Конець 25 сантиметрів. На що окуні клюють? На Савамуру. Ого. А ми собі знаємо. Ми... Перепрошую. А-а-а. Що ви зловили? Чекає і окуня, і один зійшов такий. Знімаємо відпускання. Ай, довольний. Хороший судак. Єсть. Петя вже зразу за подсака кричить. Як ти думав? Скільки грам кидаєш? Ось сюди. 34 майже. Ну удари серйозні. А п'ятерочка? Ну бери. А 5 грамчиків, блін, ну хто з лодки, 12 кидає, ви що, метра нема, глибини, пацан? 50, рівно. Бомба. Хороше. Давай. Перейдемо на трошечку лодочку туди, чуть правіше, і розпитаємося, на що вони ловлять. Погнали. Давайте підпливемо до цих учасників, розпитаємося, на що вони ловлять. Рівно 25. Роздрою фаворити. Якраз слід перечепити. Ми виключно на тіпсіка. А можна вас спитати, як ваші справи? Маємо один залік. Ми бачили, ми вже зафіксували. Має? Ні. Маємо такого свічка. Клич. Давай, Петюк. Я кинув. А це так. О, бачите, на що ловлять? А можеш відірвати, там їм не треба. Знімай! А я перепрошую. Дай підмотки, зараз така там. О, тут треба різати. Різь свою. Відпускаємо. Як вам погодка сьогодні? Супер. Правда? Та те, щоб більше всіх він базарив. Давайте перенесемо на сюди, там неділю погода. Хто ж такий казав? Передай ножа, будь ласка. Тут учасники дискваліфіковані. Ми взяли два підсака, жодного в лодці. Надіюсь, бікфіш. Ой. Але ти знаєш, що вони взяли підхват, але взяли рибу. Так. Ладно, попливемо ми куди ще далі. Як ваші справи? До чела. Пускаємо. Опа.
пару штук. Але... А на що ви ловите? Китомний флагман 3 дюйма. Як вам погодка? Там дощ передавали сильніший, там до 11 години 12 мінімум. Замовляли сьогодні. Тобто більш-менш, так? Опускаємо. Так що у нас всі шанси ще є. Йдемо ще до крайних учасників. А яке сонечко вийшло. Ти що, ти що. Ніхто не казав. Лість не вб'ють. Ми тут вирішили до вас підійти, ви не проти? Чи були у вас клювання сьогодні? Пару було. Окунели, щучі. Щучки. Щучки, так? А щучка була чи не зачатна? Не зачатна. Як вам погода? Взагалі, де дощ передавали, такий цілий божий день. А тут це сонце так світить. Обалдена, да, погодка. Хорошо, а які ваші примати? Де що наловити? Лісна, гоблер. Ретушечки? Так. А космастера маєте? Спробуйте. Тут вона дуже-дуже добре працює по судаку. Там якісь там 10-14 грам, то самі ходові вони по судаку. Не буде вам заважати. Але переміщайтеся. Бо тут в основному куньок, а он де он, ота от лодочка, да? Червона шапочка? Отак прямо, да, оця перша. То до неї не допливаючи, можете стати, і там твердячок, да, Таляныч? Ну. Спробуйте. Підходимо до крайнього учасника, в крайній зоні. Доброго здоров'я. Як справи? Добре. 57. Ну 57, коротше, 57 сантиметрів. Ну ми бачимо, червачок який зелений. Попробувати. Давай. Якщо не попробуєш, то й не знаєш, правильно? Так. У вас клювання були? Була така клювака, дай спіні на так втулив, але я його не знаю. Так. А що по вагах? Я 14 ставлю. 14. 8, 10, 14 ставлю. А ти що ставлю? 10, 12. А ніхто 5 грам не пробував ловити? Ні, 5 не пробував через те, що вітер, типу, поняв, здуває. Ага. Ставлю 14 муляка, пробую, щоб, типу, мулило. Думаєш, на 5 буде краще? Не знаю. Ні. Лови маленький. Давай. Хлопці по пару клювань так само, як тоді. Ну окей, окей. Пішли. Пірати. Я ж був вже, воно від нас тікало. Ну підемо далі. Може і ми спробуємо, якби, ловимо рибу. І скидаємо її в чат. Ну я кайфанув, вже я зігрівся. Який осетничок, чуєш? І осетничок такий, що риба не сходить. Зафіксовано. Ні, то щоб я здивован, то нічого не сказати. Ти так між прочим просто. Воно дуже потрібно, ну і завдяки цим хлопцям, що там, ми сьогодні тут. Ми разом з вами сьогодні провели чудову рибалочку. Далі четверте місце команда «Бучмани». Дякую хлопцям, слава Україні! Героям слава!
Я тебе знаю.